Deja, it's the English B channel. How are you today? I am so good. And now open, please, our books, page 68, Сторіночка 68 нашого підручника. Lesson 6. Урок 6, Task 1. Завдання під номером 1. Сьогодні ми з вами читаємо та запам'ятовуємо звуки англійської мови. Літера G читаємо G. G. Gira. Giraffe. A dangerous. Crocodile. Orange. Once more ще раз. G. Giraffe. Giraffe, a dangerous crocodile, orange. Buchwaś p h ma звук Elephant. Photo, photographer, feel, elephant. f Ph. elephant, photo, photographer. Пил. Елефант. буква сполучення Оу ОУ, О Ю має звук Ау, Ау, Маус, Браун, Браун, КАУ, Маус, Маус, хаус, ау, маус, браун. brown, cow, mouth, mouse, house. Once more, ще раз повторюємо і читаємо разом зі мною. G, gira, giraffe, a dangerous crocodile, orange, f, elephant, photo, photographer, feel, elephant. Au mouth, brown, brown, hoу, mouse, mouse, house. Next our task. Наступне наше завдання. Please read zoo photos. Фотографії зоопарку. Ми маємо з вами прочитати та перекласти. At the first. Спершу слухаєте мене, потім ми з вами повторюємо разом та перекладаємо. This is Jira, the giraffe. It is orange and brown. Jira has got four long legs and a long neck. It likes green trees. Repeat, please, Повторюємо. This is Jira, The giraffe. Це джіра – жираф. It is orange and brown. Вона помаранчева і коричнева. Jira has got four long legs. And a long neck. Джіра має чотири довгі ноги і довгу шию. It likes green trees. Вона любить зелені дерева. Look, Дивимося далі. That is Phil, the elephant. It is very big. It has got big ears and a long nose. Phil has got four legs and one tail. Repeat please, Повторюємо. That is Phil. The elephant. Це є Phil слон. It is very big. Він дуже великий. It has got big ears and long nose. Він має великі вуха. І довгий ніс. got four legs and one tail. Філ має чотири ноги і один хвіст. Excellent – Чудово, для того, щоб краще. Ще раз прочитайте текст та ще раз перекладіть його для себе, щоб краще запам'ятати і навчитися гарніше читати. And now open our copybooks. In our workbooks, page 57, сторіночка 57, lesson 6, Урок 6, Task 1. Write. напиши. Давайте перед тим, як ми з вами будемо писати, опрацюємо кожен малюночок. Браун. Повторюємо. Браун. Коричневий. Хаус. Будинок. Оранж. Апельсин. Елефант. Елефант. Слон. Фотографе. Фотограф. Кау. Корова. Маус. Мишка. Джираф. Жираф. Фото. Фото. Маус. Маус. Рот. А тепер давайте опрацюємо і впишемо пропущені літери. Браун. Коричневий. OW. Хаус. ю, оранж. G elephant book was polluchen P. H. Photographe P. H. Kao. O W mouse. O U. Giraffe. G photo PH mouth. O U. Excellent. Чудово. Next our task filling. Zapomni. Ми маємо з вами заповнити пропуски словами, які подані в нас вище. Перед тим, як ми будемо їх вставляти, давайте прочитаємо та перекладемо. Я раджу вам переклад записувати зверху для того, щоб краще запам'ятовувати слова. Браун. Браун коричневий. Джираф. Джіраф. Жираф. Тріс. Тріс. Дерева. Orange, orange, pomaranczywy. Lex, legs, nogi, legs. neck, szyja. Please, this is jira The giraffe. It is orange and brown. Giraffe has got forlorn. Лекс. And a long neck. It likes green trees. Excellent! А зараз, самі, будь ласка, запишіть ті слова, які пропущені. Our lesson is over. Наш урок з вами закінчено. Підписуємося на канал та чекаємо нових відео. Goodbye, my dears!